Посадовці та держслужбовці можуть виїжджати за кордон, але з певними нюансами. У кінці січня 2023 року вступила у дію постанова уряду номер 69, яка вносить зміни щодо перетину кордону визначених категорій. Така категорія осіб, як депутати, держслужбовці, судді, прокурори, таке інше, вони мають право перетинати державний кордон лише в певних випадках. Значить, до таких випадків відносяться службові відрядження. Також вони можуть перетинати державний кордон з метою лікування, з метою супроводу дітей до 18 років або відвідання таких дітей за кордоном. Стосовно супроводу дітей за кордон, є кілька моментів, про які варто знати. Потрібно дивитися, чи це жінка, чи це чоловік. У разі, якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити те, що він самостійно виховує та утримує дитину. Тобто він не є одружений, в нього немає свідоцтва про шлюб і так далі. І відповідно підтверджені документи, що він дійсно сам виховує таку дитину. У разі, якщо дитина перебуває вже за кордоном, необхідно пред'явити документи, які підтверджують перебування дитини за кордоном. Тобто, або це може бути довідка про перебування на консульському обліку такої дитини, довідка про стаціонарне лікування в медичних установах за кордоном, або має бути відповідна відмітка в базах Держприкордонслужби України про виїзд такої дитини за кордон. Ще можуть виїжджати за кордон посадовці у разі смерті родичів першого і другого ступеня споріднення. Але таке рішення буде прийматися виключно головою Державної прикордонної служби щодо виїзду осіб з тієї категорії, яку я назвала вище. Слід зазначити, що документи, наприклад, для лікування, необхідно, крім того, що документи, які дають на право перетин державного кордону України, тобто закордонний паспорт і так далі, потрібно мати лист міністра охорони здоров'я про погоджений список осіб, які закордонна установа може прийняти на лікування. Спочатку дії постанови 31 особі відмовлено у перетині кордону через невідповідність або відсутність необхідних документів. Щодо списків таких осіб, це цікаве питання, я думаю, воно вас всіх цікавить. Значить, постановою 69, а саме пунктом 2, Кабінет міністрів України зобов'язав керівників відповідних органів надсилати списки своїх співробітників до Державної прикордонної служби України. Тому всі ці списки є, і особа просто так не може перетнути кордон, адже на кордоні перевіряються всі можливі документи. Це робиться з метою того, щоб не допустити відтоку мобілізаційних кадрів. Прикордонники озвучили трохи статистики. Так, державний кордон на території обслуговування Чопського загону за добу перетинає у обидві сторони 6-7 тисяч осіб та майже 2 тисячі транспортних засобів. Майже 4,5 тисячам громадян за період воєнного стану відмовлено у перетині кордону. З них 400 жінок, решта – чоловіки.